Росія блокувала будь-які ініціативи ще перед повномасштабним вторгненням. Тому було обрано правильний процес – саміт миру, а потім розробка детального плану, який передадуть Росії. Про це розповів президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції за підсумками саміту миру в Швейцарії. Водночас він заявив, що Київ готовий розпочати переговори з Москвою у будь-який момент, але за умови, що російські війська вийдуть із території України. Що стосується перемовин з Росією, мені здається, я детально сказав, Росія завтра може розпочати, до речі, з нами перемовини, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій. Це є просто повага до статуту ООН. Що буде з Росією на другому саміті? Це буде говорити про те, що вони хочуть миру. Їх присутність там буде говорити про те, що вони вирішили закінчити війну. Нагадаю, що 15-16 червня у Бюргенштоку, Швейцарії, відбувся перший глобальний саміт миру за ініціативи України. Участь у ньому взяли майже 100 делегацій. Росії та Китаю серед них не було. За підсумками саміту миру, 78 країн та 4 організації Ради Європи, Єврокомісія, Єврорада та Європарламент підтримали спільне комюніке. Учасники узгодили єдину позицію щодо 3 пунктів української формули миру. А це ядерна безпека, продовольча безпека і звільнення усіх полонених та депортованих українців, яких викрала Росія. Не підписали документ такі країни, як Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати. Більше того, за кілька годин стало відомо, що Ірак та Йорданія відкликали свої підписи під комюніке глобального саміту миру. Причин відгуків підписів цих двох країн наразі невідомі. Офіс президента уже подав заяву до Швейцарії, аби дізнатися ці причини. Ну а міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що комюніке відкрите для підписання країнами і після завершення цього саміту. Швейцарія не планує арештовувати російського президента Путіна у разі його приїзду на наступний український саміт миру в Україні. Про це заявила президентка Швейцарії Віола Амгерт. І вона зазначила, що якщо присутність Путіна необхідна для проведення конференції, то можна зробити виняток, наприклад, для мирних переговорів по Україні. Ну а міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс уточнив, що візит глави РФ для участі в саміті миру можна було б організувати, але треба це погодити із МКС. Цитую, це можна організувати, наші закони це дозволяють, але ми повинні все зробити разом із Міжнародним кримінальним судом, сказав глава зовнішньополітичного відомства. Додам, що наступний мирний саміт для України можуть організувати вже в найближчі 5 місяців, ймовірно, до виборів президента Сполучених Штатів Америки, які мають відбутися у листопаді. Про це також сказав міністр закордонних справ Швейцарії. І наступний саміт щодо України має привести до завершення війни. Туди також буде запрошено і Росію. Про це вже заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Щоправда, судячи з усього, це може статися після того, як Україна поліпшить свої позиції на лінії фронту. Ідея в тому, щоб наступний саміт став завершенням війни. І, звісно, нам потрібна за столом переговорів і інша сторона. Це очевидно, що для завершення війни потрібні обидві сторони. Наша робота в тому, щоб Україна в цей час перебувала на найсильніших позиціях. Звичайно, ми прекрасно розуміємо, що прийде момент, коли потрібно буде говорити з Росією. Деокупацію ЗС будуть проводити дипломатичним шляхом. Про це заявив Володимир Зеленський. Він зазначив, що за підсумками мирних переговорів будуть виписані чіткі плани дій. Окупація ЗС після саміту наблизилась. Ну, будуть зустрічі, як я вам сказав, так, наблизилися. Всі це визнають, що повинна бути деокупація Запорізької станції дипломатичним шляхом. Я думаю, будуть зустрічатися повністю на платформі, як я вам сказав, одній з держав, там, де буде ядерна безпека, обговориться і виписуватись буде покроковий план. Ну, це наша ціль.